У ці хвилини починається термінове засідання польського уряду. Чому саме, не повідомляється, але відомо, що Польща сьогодні постраждала під час масованої атаки, ракетної атаки російськими терористами території України. За різними даними, там впало дві ракети або уламки від них. Є загиблі, а ось американська розвідка підтверджує, що це були такі ракети. Про це агенція Associated Press повідомив високопосадовець Сполучених Штатів на умовах анонімності. Прем'єр-міністр Польщі Тадеуш Моравецький терміново скликав Комітет Ради міністрів з питань національної безпеки і оборони. Нагадаю, що Польща – країна НАТО. І з нами на зв'язку Наталя Жуковська. Вітаю, Наталю. Розкажіть нам подробиці сьогоднішнього інциденту в Польщі. Вітаю, Петро. Так, сьогодні десь 2 години тому деякі польські ЗМІ повідомили про те, що стався вибух в польському містечку Пшеводу в Люблінському воєводстві. Це десь за 7 кілометрів від українського кордону. Попередньо повідомляють, що нібито вибухнув трактор на одному з зерноприймальних підприємств і загинуло 2 людини. Зараз там працюють, як повідомляють польські ЗМІ, працюють рятувальники, пожежники і з'ясовують обставини. Сталося це нібито десь о 15:40 за варшавським часом, і польські ЗМІ повідомили, що ймовірною причиною могли стати саме російські ракети. Зараз у зв'язку з надзвичайною ситуацією прем'єр-міністр Моравецький та президент Анджей Дуда зібрали засідання Комітету з національної безпеки та питань оборони. Тим часом прес-секретар уряду Польщі поінформував, що усі подробиці будуть комітету, будуть повідомлені після його завершення, і попросив всі ЗМІ дуже відповідально ставитись до цієї інформації і подавати лише підтверджену, перевірену інформацію. Прошу його пряму мову. У зв'язку з надзвичайною ситуацією прем'єр-міністр Моравецький за погодженням з президентом Дудою розпорядився скликати зустріч Комітету з національної безпеки та питань оборони. Інформація, яка буде представлена на комітеті, буде пізніше, якщо це буде можливо, максимальною мірою доведена до відома громадськості. Я закликаю вас доти не публікувати непідтверджену інформацію. Тим часом офіційного підтвердження Пентагону, що то були саме російські ракети, немає, але там вже заявили, що готові захищати кожен метр території НАТО. І ось буквально зараз, ці хвилини, зібрався на екстрене засідання польський уряд. І всі подробиці, що відбуватиметься далі, які рішення будуть ухвалені, ми повідомимо в наступних випусках. Петре. Дякую, Наталю. З нами була Наталя Жуковська з Польщі. Ми продовжуємо відстежувати ситуацію в цій країні. І вже є реакція країн на польські події. Прем'єр Латвії Артіс Пабрікіс назвав це російською агресією. Він написав, путінський режим випустив ракети не тільки по цивільному населенню України, а й влучив по території країни НАТО. Та додав, його першою реакцією було б закриття неба над Україною. Готовність захищати кожен сантиметр території НАТО висловили і в естонському МЗС. Найбільше тривожать останні новини з Польщі. Ми тісно консультуємося з Польщею та іншими членами Альянсу. Естонія готова захищати кожен дюйм території НАТО. Ми повністю солідарні з нашим близьким союзником Польщею. Наймасованіша ракетна атака з початку повномасштабного вторгнення. Країна-терорист сьогодні завдала наймасштабнішого удару по території України. Випущено 90 ракет та 10 шахедів, повідомляє командування повітряних сил. Наші збройні сили відбили атаки 73 ракет, окупантів не долетіли цілі. Усі дрони камікадзе знищено на півдні. Військові повідомили, росіяни залучили до терористичного акту 14 літаків ракетоносців стратегічної авіації Ту-95. Використали 70 ракет Х-101 та Х-555. Ворожа авіація випустила їх з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська Ростовської області. Ще близько 20 калібрів запустили з акваторії Чорного моря. Високоточною зброєю росіяни атакували 10 областей та місто Київ.